Днем захисника України, шановне товариство, цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашому домі долали не раз. Все треба зробити, щоб жила Україна. Прийміть цей заклик, як Божий наказ. Найщиріше вітання вам, дорогі наші захисники України, військовослужбовці і ветерани АТО, вельмишановні волонтери. Дай Бог, щоб це красиве свято. День захисника України, який відзначається в День українського козацтва, Великого православного свята Пресвятої Покрови, принесло мир і спокій в державу. Шануй роди, пане Славе, ми їх будемо пам'ятати завжди. Вони сьогодні перші на вашому склоні. Вони були першими на Майдані під час Революції Гідності. Вони перші, хто пішов на захист держави. Сьогодні вони з нами. Пам'ять про них буде жити в нашому серцеві. За нашу рідну Україну, щоб зберегти на віки, низький уклін і тричі слава наші герої. Не захотів лишатися вдома, повернувся до побратимів, неодноразово ходив у розвідку на позиції противника. Після демобілізації, трохи відпочивши, підписав контракт. Вітаємо героя! Вітаємо представників Гребінківського району. Сергієнко Сергій Михайлович, 56-та бригада, водій, воював в Авдіївці. Сушин В'ячеслав Анатолійович, 80-та бригада, стрілець. Нагороджений відзнаками. Вітаємо Гребінківський район! Славний Диканський район!
Серед них Калюжний Руслан Анатольович, старший сержант-артилерист, воював в Авдіївці, нагороджений за взірцеву військову службу 2-го ступеня. Слава Україні! Найщиріше вітання з Зіньківського району. Юрій Алфьоров, перша танкова бригада, гранатометник, воював Трохізбенків, Піська, Волновасі. Едуард Тимченко, 14-та бригада, стрілець, отримав поранення в селищі Миронівській Донецької області. Це вони, славні представники Зіньківського району. Вітаємо їх зі святом! Вітаємо славних учасників маршу вискорених Карлівського району. Вітаємо славних представників, славних воїнів з Кобилянського району, з Козельщинського району. Славний патріотичний здобутків і Котелевський район. Вітаємо їх зі святом. Вітаємо Тараса Васильовича Каблучка, Валентина Леонідовича Шпачинського. Слава героям Кременчуцького району. Вітаємо учасників АТО волонтерів Лохвицького району. Серед красивої патріотичної делегації Лубенського району Леонід Іванович Шабля та Дмитро Юрійович Сацький. Вітаємо представників Машівського району Олександра Сергійовича.